У Миколаївському центральному районному суді продовжилося судове засідання стосовно трьох жителів Одеси, підозрюваних у пограбуванні та вбивстві жительки Миколаєва на Аляутському узвозі. Доброго ранку, в ефірі телевізійні новини Миколаївщини. У студії працює Володимир Степанов. Протягом ефіру на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою можете звертатись до редакції, а також посилання на YouTube-канал та сторінку у мережі Facebook. У Миколаївському центральному районному суді продовжилося судове засідання стосовно трьох жителів Одеси, підозрюваних у пограбуванні та вбивстві жительки Миколаєва на Аляутському узвозі. Під час засідання розглядали письмові докази. Судове засідання порушується відповідним протоколом голови обвинувального акту кримінального провадження, внесення до єдиного реєстру судових розслідувань за номером 120/371/504/2450 від 1.08.2018 року. На судовому засіданні розглядали письмові докази, представлені прокурором, акти лабораторних досліджень, ухвали та заяви суду, протоколи огляду трупу та протоколи оглядів місця події. По марті підсохшої крові трупне закляніння відсутнє, трупні плями біло-фіолетового кольору розташовані в області спини та задніх поверхень кінцівок. Адвокат Степан Бабчук, який виступає за сторону захисту, звернувся до суду із проханням виключити з розряду доказів протоколи огляду. Я хочу зрозуміти, це був протокол осмотру місця події або все-таки протокол обшуку. Якщо це був протокол обшуку, я хочу спитати прокурора, чи є належна ухвала, яка легалізувала процес проведення цього обшуку. Якщо такого документу нема, то я вважаю цей процесуальний документ неналежним процесуальним доказом та виключити його із розряду доказів. Шановний захисник, як ви звернули увагу, перед тим, як було оголошено протокол огляду місця події, було зачитано заяву про дозвіл на проникнення та огляду володіння особи. На підставі вказаної заяви було проведено огляд, в ході якого було і встановлено особисті речі потерпілої Щербан. Все інше я вже поясняв, яке не має доказового значення. Про який обшук ви говорите, я не розумію, його не проводили, і я вам вже пояснив, що на підставі заяви було проведено вказаний огляд. Виключити його із розряду доказів. В зв'язку з тим, що прокурор намагається підмінити поняття, фактично було проведено обшук, а не огляд місця події. Якщо було повідомлено, що саме в цій квартирі трапилася якась пригода, кримінальна, адміністративна чи інша, я б зрозумів дії прокурора або слідчого. В зв'язку з тим, що там нема повідомлення навіть в матеріалах кримінального провадження про те, що там щось сталося, я вважаю, що це протокол обшуку, він оформлений неналежним чином та з порушенням кримінального процесуального кодексу. Щодо заявленого захисником Бобчуком Степаном Ярославовичем про визнання неналежним та недопустимим вказаного доказу, його було оголошено, досліджено, оцінку суд надасть на радчій кімнаті при постановленні остаточного рішення за результатом розгляду вказаного кримінального провадження. Також були представлені відеозаписи з камер відеоспостереження, на яких видно автомобіль Volkswagen затриманого 26-річного Артура Вацмана. Після 9.07 він проїжджає повз міст, виїжджає на вулицю Велика Москва міста Миколаєва. Зараз він буде проїжджати, попереднього нього проїжджала Mitsubishi Pajero, чорна кольору, зараз буде. Був вже. Зараз має їхати Volkswagen Touareg. Я вважаю, що ці докази, відеозаписи зібрані з порушенням кримінального процесуального законодавства, не в спосіб встановлений цим кримінальним процесуальним законодавством, тому їх неможливо вважати речовими доказами, то прошу їх визнати неналежними доказами та виключити із ряду доказів про вказане кримінальне провадження. Судом досліджено відеофайли, відповідно до яких обвинувачені на автомобілі Volkswagen Touareg приїздили до міста Миколаєва, а також наступного дня вказаний автомобіль направлявся в бік міста Одеса. Маршрут на відеофайлах був зображений саме в'їзд міста Миколаїв через Яроварівський міст, а також поверталися вони також через вказане місто. Під час засідання розглянули відеозаписи з обшуків за місцем проживання підозрюваної Єлизавети Семирикової. Дайте мені слово висказати, я мати, я потерпівша. Ви не розумієте, яка вона грала боль? Вона все це не робота. Вона могла припатити та серце. Ну як це так? Будь на місці, вбивали дитину, вона знімала те золото. Мені опіра казали оці Тарінівського чи Кривого району. Каже, це не вбив.
адвокат? Ви можете своїй потерпілій, яка не юристом, роз'яснити, що є поняття клопотань і емоції, емоції судових дебатів? Будь ласка, зробіть функцію адвокатури. Справу відклали до 19 березня 2019 року на 10-ту годину. Судді Сергій Медюк, Іван Дірко та Світлана Скривченка продовжать розгляд доказів. Світлана Кльосова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Нагадаємо, 1 серпня 2018 року троє осіб на березі річки Інгул напали на 35-річну жінку, забрали її золоті прикраси та мобільний телефон. Потім один із них кілька разів ударив жінку у голову. Від отриманих травм вона померла на місці. У скоєнні злочинів звинувачують Артура Вацмана, Івана Пігарєва та Єлизавету Смирякову. Усі троє з Одеси. На цьому у мене все. Зараз дивіться продовження програми «Новий день». Наступний випуск ТНН дивіться о 8:30.